Між управлінням інженерного захисту території міста розвитку узбережжям і приватним підприємством НИЛ наявний договір оренди берегозахисної споруди у вигляді ділянки штучного пляжу загальною площею 3000 квадратних метрів. На теперішній час під даною ділянкою орендованою розташований новоаркадійський колектор діаметром 2200 мм. Під час випадіння опадів у вигляді дощу на даній території утворюється бурхливий поток, який вимиває пляжовий матеріал. Крім того, на центральній частині у зв'язку з незадовільним технічним станом колектору утворюється бурхливий поток у вигляді фонтану висотою до 1,5 метра. І також відбувається вимивання пляжового матеріалу. Вся ситуація складається дуже негативно і впливає на відпочинок відпочиваючих. Тому було прийнято рішення для розміщення на даній території збірно-розбірної конструкції у вигляді настилу. Дана конструкція встановлюється тільки на період курортного сезону і по закінченню повинна бути демонтована силами орендаря. Слід зазначити, що ця конструкція встановлюється тільки для того, щоб забезпечити надлежащий санітарний стан території та естетичний відпочинок для мешканців та гостей міста. Слід зазначити, що дана конструкція встановлюється відповідно до затвердженої схеми розміщення дислокації об'єктів та інфраструктури на даній ділянці. І слід зазначити, що вхід на дану ділянку пляжу свободний для всіх мешканців та гостей міста і забезпечить їм нормальний відпочинок на даній території.